в'яже патріотичні іграшки і допомагає ЗСУ та притулку для тварин. Дніпрянка Ірина власноруч створює справжні витвори мистецтва. В'язання гачком – нова справа для дівчини, та опанувала вона її швидко. Створюючи дивовижні іграшки, дівчина намагається не лише підтримати нашу державу, а й подарувати гарний настрій людям та собі. Про казковий хендмейд Вікторія Вахрушина. 5 місяців плетіння та вже понад сотня плюшових у колекції. Дніпрянка Ірина виготовляє м'які іграшки на замовлення. В'яже оленяток, пташок, котиків та зайчиків. Набиває їх гіпоалергенним наповнювачем, тому, каже, такі іграшки безпечні. А ще їх можна прати. Почалось з того, що я переймалась за холодну зиму і хотіла зв'язати своїм котикам светр. Я не змогла цього зробити, мені дуже складно було, і я наткнулася на іграшку-мишку. Мені вона сподобалась, і я вирішила зробити. Каже, спочатку було важко, та коли набила руку, від плетіння дівчину вже було не відірвати. Часу на улюблену справу нашкодувала, а у такі складні часи, зазначає, в'язання допомагає заспокоїтись. Наприклад, цю іграшку зараз я вже можу зробити за 2 дні. Це якщо я утром встала, починаю працювати і 2 часи ночі лягаю спати. Я можу її зробити за 2 дні, якусь маленьку іграшку, там, наприклад, цього пінгвінчика, я можу зробити за день. Першу патріотичну іграшку дівчина сплела після того, як втратила на війні близьку людину – брата Сергія. Ця іграшка для Ірини особлива. Перший раз він повернувся додому, а другий раз, на жаль, ні. Тому я зробила йому іграшку котика, тому що він взагалі любив тварин. Але найбільше він любив руденьких котиків, тому я йому зробила руденького котика, такого як цей, але більше жовтого такого кольору. І зробила надпис «Герой Сергій» на цій іграшці. Зараз ця іграшка стоїть вдома в його мами, біля його фотографії. І для мене вона особлива, тому що я в неї вложила душу. Свої іграшки Ірина продає у соцмережах. Бажаючих придбати плюшевого друга, каже дівчина, багато. А частину вирочених коштів дівчина відправляє на благодійність. Наприклад, цей котик в мене коштує 650 гривень. З цих коштів 100 гривень йде на благодійність. Тобто 50 гривень йде на тваринок і 50 – на збори військових фондів. Якщо це якась, наприклад, кров, він стоїть менше, але все одно у мене 100 гривень йде на благодійність, я їх розподіляю. Зараз, зазначає дівчина, все частіше замовляють патріотичні іграшки. Таких у колекції майстрині теж вдосталь. Котики у балаклавах, зайчики з українськими прапорцями та лами із синьо-жовтими накидками. Мені подобається робити патріотичні іграшки, тому що, по-перше, це гарно. По-друге, це підтримка якась нашій країні, нашим людям, це настрій. Це, для мене це дуже такий крок, який допомагає мені відчувати, що я роблю щось потрібне для себе, для країни, для людей. Наразі дівчина пробує нові схеми для плетіння, тому незабаром обіцяє, буде дивувати своїх підписників новими іграшковими героями. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».